10 мільярдів гривень від приватизації – такими є цьогорічні плани уряду. Продавати планують енергогенерувальні та енергорозподільні компанії. На «Укртелеком» і досі немає інвесторів. Натомість «Луганськтепловоз» цілком ймовірно знову піде з молотка. В принципе, сейчас мы видим интерес к Украине со стороны иностранных инвесторов и инвесторов именно вот, которые как бы хотят привести какие-то большие активы, не просто не только на рынке, да, на рынок акций вложить, а вот именно зайти как бы как інвестор, який буде управляти підприємством. Торік від приватизації в бюджет надійшло менше 900 мільйонів гривень. Експерти кажуть, роздержавити більше завадила стара нормативна база. Нової немає, і от все, що сьогодні відбувалося в питаннях приватизації, воно зв'язано з одним. З тим, що нормативна база настільки застаріла, що вона більше, я б сказала, програма, яка більше спотворює відкритість приватизації. На думку фахівців, без нового закону про приватизацію ефективного роздержавлення та наповнення бюджету не буде і в 2010 році. Утім, це буде залежати від нового керманича фонду держмайна та програми приватизації. Наші журналісти слідкують за розвитком подій.